хата. Какая станичина, мах. Я ел, и потом пенальти бил. Да. Что-то ничья. Нет. Ты что, програв, то все одно? Ты, будяр! Ты, иди, Арсевич! Вір, давай. Вір, шукай вперед. Лужко, вже звужай ближче до Маркіана. Ще ближче. І нижче трохи. Варто. А ще вуж. Дівчичка не дивимо за мною? Поспішили, Едзе, нехай Святослав стане. Вище назад! Робо давай! Крий, дай! І бігти, Юлі, вперед! З ударом! Де удари, хлопці? Де удари, хлопці? Соколик! Получив м'яч, домагайся! Соколик, нижче, соколи! Нижче! Давай назад, сюди! Воля, розбирай! Побіг, побіг! Діма! Побіг! Арасевич, швидше, Арасевич! Перші до м'ячі! Соколик, ірай! Ротар! Голос, де, Марко, швидше голос! Вже лице, Маркіан, розвертайся! Де, Арасевич, ди! Штрафну, Арасевич! Маркіан, тільки перед собою тримайся. Марко, швидше голос, Марко. Падай, соколи! Рома, ширше вже, Рома! Ще лицем розвернися! Ширина! І перші на м'ячі! Ще раз, соколи! Женєр, Женєр, Женєр! Все, стоїш, будяк! Святослав, трошки вище, Святослав! Юлі! Нижче! Соколик, лівіше чуть-чуть, соколик! Вперед, Юлік! Кидай, вперед, Юліан, за спину! Зайкевич, нижче! Ірай, будяк, на себе бери! Підбирай! Ай, прийом, ані! Добре, Лужко, да! Шара. Побіг, побіг! Добре, добре, добре! Кидай, кидай, Вадим! Вадим, вищий, йди, іди вище! Вже там! Коля, кидає! Уважно, вже кидає! В нього йди, де в нього? Швидше вперед! Вище! Витикай, добре, пас, Захар! Не обігравай, Діма, вперед! На нього! Вище, Діма! Кидай, кидай в край! Соколик, чи ти спиш? Забирай м'яч! Бей! Один до кінця, обережно! І фабрик, бей, дай йому! Побіри! З ударом! Вперед грай, не треба обігрувати назад! Сюди до нього! Грай! Спокійно! А що за прийом? Спокійно! Арасевич, швидше удар! Побіг! Вже! До м'яча, добре, це добре. Та свят не бійся, все спокійно. Корпус! Дві такі. Вперед! Арасевич, більше на дальню, Арасевич! Добре, вертай бой! Юлік, шукай, пас! Арасевич! Арасевич! Добре! Вставай, вставай, більше на дальню штангу! Вже, вже, вже! Став м'яч, Маркія! Вільний, дай я так розумію. Став м'яч, став! Вже, вже, Вадим! Вище, вище! Стала Гедзо, Маркія на позиції. Приймай! В нього вірно, давай розвертати! Удар! Добивання! А хто добивати буде? Давай пити йому! Нижче, Соколик, нижче! Грай! Добре! Без того жарту. А побив. Грай, грай до кінця. Побіг. Спокійно. Перші на м'ячі спокійно. Та шукай. Ще, ще, Вадим. Ще, іре, Вадим. Прокинь. Ну. Пас йому дай вперед. Тянися, пас. Вадим, помаємо. Удача! У трьох там, алло! Звикнемо, звикнемо! Вийшов, бля!
Що ви утрьох? Марко, став м'яч, Марко! Шир, Маркіян, дивись, дивись. Вже розвернувся, розверни. Не спіши, яка вийти. Кіма вуще всередину, легеть за вуще! Вадим, Вадим, і борись, Вадим, борись. Бачу він того хоче. Сав, ти сав! Добре! На себе, дальня, Вадим, дальня! Готовий, давай, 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 давай! Так, ти пішов, Лужко, назад сідай. Уважно! Святослав, тут останься! Лужко, один до ярака, один страховий! Один до ярака, та, легець затинище! Легець затинище! Уважно! Удар! Давай, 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 все, добре, добре, добре! Запули, давай! Тьопа, дивись! Тьопа, під нападаєш! Вже, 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 вже! Вже, вже, вже! Лужко, вуще сюди, Лужко! Я на серці! Добре, забирай м'яч! Вбігай, вбігай! Маркіян, ти падай, падай, Маркіян! Постріл! Файно, шикарно! Вище лець! І пробити! Юра, що за удар? Не спіши, Марко! Добре! Покинув, дай до кінця до нього! Біжди в нього, біжди! Добре, корпус! Добре, хорош. Випускай. Гравці! Давай вперед! Стримет! Обігруй! Вкинь! І удар. Перескочуй. Борис. На гравці не бійся, Свят! Пас! Сам. Рухайся вперед. Пиши сам. Добре, пас, Роман. О, п'ятку убрав. Стій. Все спокійно. Стій, Маркіян, не треба, віддихай. Голикович, сідай, сідай, віддихай. Давай. Рухайся. Сам іди. Добре, добре, спокійно. Свят, давай не бійся, давай, давай, давай. Роман, ще вперед. Роман, що за прийом? Відомий. Пас Юліки! В другу! Ні, в другу! Добре, грай! Грай ще, Рома! Сам, Рома! Марко, уліні! Марко, не я, Марко! Гравці, розмовляйте! Удар! Добре, Стьопа, добре. Як вони б'ють? Все, стоїмо тут, не тренуєшся, стій. Марко. Роман, до гравця. Вуще, Глушко. Вуще. Юлік, розвернувся, Юлік. Вірт, заді. Не, заближче до ярка, вуще стань. Ще вуще, Глушко. Соколика шукає. Пошли. Святослав, далі, добре. Святослав. Юлік. Не спеши, Глушко, відпочивай. Тарасевич, ти в штрафну! Сукою це, сукаючи, відкривайся! Кидай Тарасевичу! Тарасевичу! Діма, давай вже по позиціях! Гравці, Вадим! Вадим, гравці! Будяк, поле там, будяк! По гравцях, хлопці, уважно. Ще нижче, Лужко, ще трошки нижче, трошки нижче. Так, зайка вечора. Не бійся! Не бійся! Тепер, Рома, нога! Молодець! Корпус! Пошли! Все, все, все! Ні. Гравці, все, спокійно. Соколик, де? Соколик, що ти звиняєш? Ще до Маркіяна. Не треба тобі той урок. Отак, ще вище. Отак. Соколик, впадай нижче. Головою граєш ти, Сайкевич, що ти боїшся, Сайкевич? Уще, будя. Уще, я сказав. Тепер йдеш в нього. Стьопа. Добре, вперед. Грай, спокійно. І спиріт, Соколик. Ще. Тарасевич, не спи! Вперед, Стьопа, борись! Давай до кінця,
Так і сяг! Все, давай, Глушко, так. Глушко! Я кидаю шаут, ноги не відривай, Глушко! Ноги не відривай! Так. Юра, підвай! А то б'є чай! Рай! Чай, рай! Свят, давай! Піддавлюємо, добре! Чий м'яч? Спокійно! Просто п'єм, легето, Сикевич був. Добре, Діма. Рухайся сам з м'ячом. Та м'яча, Діма, вже, добре. До нього. Я страхую. Ще в нього, не давай. Та давай! Став м'яч! Глушко, перед м'ячом! Стьопа! Вбігай, Стьопа! А що ти? Правильно він робить, ви, блядь, спите! Вище, Соколик, Сикевич! Добре, молодці, добре! Вірт! Ходи! Маут! Наш, добре, спокійно, добре, давай! Сінджера, не ще сіла! Соколика шукай! Роман, ближче стань біля Івонішина! Давай! Там стінь! Вадим, більше на дальню, Вадим! Добре, бігти, Юра! Не спеши, Легенце, нехай розставляться. Саня, кидай, Саня. Святослав, остав. Маркян, ближче туди, Лужко теж. Не трогай мені все. Віть оліто время ігри. Обсікаємося. Назар, бери м'яч, кидай сюди. Легенце. Джинджери, за нього. Гравця. Джинджери. Нижче, Соколик. Перший. Спокійно. Доставай, Вадим. Стій. Пошукай! Приймай! Юра є! Дивись, Юра! Будяк, чого ти стоїш? Сам! Вперед, ірай, Сокол! Ще ірай! Маркіан, задній рок! Та куди ми ретарємо? Маркіан! Забивайте! Сокол, йди сюди! Швидше! Швидше вже вход! Зіграє! За позиції! Марко! Лужко, нижче впади! До м'яча хто? Будяк, сам собі кидай! Добре, молодці! Приймай! Забирай м'яч! Юра! Коли неудобно, ще у півру.
Це вуще до Маркіян! А що тобі той флажок там? Лужков, в тебе задній рот! Вище! Спокійно! Серег, не зручно, ще скидуй! Спокійно! Вибий ти, Маркіян! Вуще зразу, лед за йому Глушко і вище! Лисевич, зацепляйся! Ще, Марик, потвій ближче, забирай м'яч! Не зупиняйся! Чого ти зупиняєш? Серий, приймай м'яч! Чого ти зупиняєш? Стьопа, дивись, міг дати пас, міг сам ти в центр. Лише! В нього зразу! Вийшли! Приймай! Хто чого стоїть? Зараз, Стьоп! Що до того вийшов від нього? Бобровський! Тільки не відривай. Вже кидай, Галан! Вище! Галан! Я кинув, брат! Серий! Іди сюди! Стьопа! Нападаючи! Діма, пильну лінію! Юлію, ти нападаєш! Пробити ворога! Марк, відкривайся по ширині трошки! Діма, Галан, лише! Галан! Шановні вболівальники! Шановні батьки! Приймай! Удар! Команд, будь ласка, на трибуну вболівати! Бери на себе, біжи! Будь ласка, на трибуну вболівати за свою команду! Пас! Йо, йди! Даш п'ять! Лужко, стій сюди! Стаєш і кидаєш отак! Не треба розбіг, брат! Будяк, затягни ближче в штрафну! Гарасевич, штрафну! Та м'яч, стоп! Що він сам бігає? Уставай, Сакевич, уставай, не бійся! Не бійся! Та не бійся, ти м'яча! Вибив! Буде Будяк вище! Так і так і так, добре, добре, добре! Гарасевич! Так і так, ти! Приймай! Спокійно, спокійно! Сам, вставай! Гарасевича шукай! Святослав, дальня, Святослав! Ай! Путовий! Соколик падає, Соколик! Вадим! Вадим і Святослав, вище! Вище і нижче, Вадим! Ну що він приймає? Спокійно, м'ять! Мою мать! Та тихо, що граємо! Побіг сряд! Сряд на нього! Сряд на нього! Нижче, Соколи! Гушко, далі! До м'яча! Та приймай! До м'яча, туди, до нього! До нього! Добре, Маркіян. Пахі! Лежи! Рука, гем! Наступними свої матчі будуть починати вікові категорії 9-10 років. На першому полі Миколаївський Сандер, на другому полі Рудки Школа. Роман! Роман, давай сюди! Повиколи! Давай, зліва, ще! Не бійся, Сусла! Добре, добре! Готовий, Ре! Та кутовий! Ломановський? Падай нижче, Соколик, Сикевич! Будяк вуще і нижче! А Степу давай назад! Маєш бути! Лужко! Та не бійся! Ой, ще добивання! Степа! Та ліва нога! Лівою в дальній бий! Сакевич, ти ще раз голову забереш, будеш тут стояти. Чо ти боїшся? В нього йди назад. Маркіян, перший, да. До м'яча! Блять, там не давайте м'ячу падати. Ще, Святослав. До м'яча! Побіг! Приймай!
Там при... Подрим, Борис! Ще, назад, Соколи! А сами там? Та не п'ятками будь! Обігруй, край, обігруй! Ще в нього! Спокойно! О! Голикович, давай! Матвій! Давай, Матвій, давай! Давай, Матвій! Дай, я тебе не! Добре, приглядись! Марко, на дубинці дивись уважно! Давай, давай, Марко! Приложи з половини м'яча, піде так, як стріла. Маркіян, вийди сюди! Що можна? Я вже пробував. І боремось! Боремось! Побіг! Макія, корпус! Наш м'яч, риф! Риф, що ти твориш, алло! Пас! Та там все, гер! Куріній, біжи туди, не середину. Повече! Добре! Опа, рік не спокійно! Та його! Падай, Сухор! Добре! Що ти йдеш від нього? Не роби розмірки воротарями! Добре, Юрік, все правильно! Сакевич ближче до Соколика. Мадем в уші всередину. Ну давай! Прийми мені! Перелітаю! Головай! Та прийми м'яч! Паради грати! Прийми м'яч, Ярослав! Стій! Стій! Давай, все пає! Вставай, Сакевич! Та що по ліву? Маркіян, пас сюди під себе! Гарасевич, прийми м'яч! Вже розвернувся. Там давай! Біжи! Вибий! Лужко! Вперед приймай! Куди ти б'єш, куди? Перетирай! Добре, добре! Лишай, лишай! Борис! Корпус! Наш! Нижче, Соколи! Вадим, нижче і вуші, Вадим! Тіреш! Приймай! Спокійно вниз, м'яч! Ти стоїш, ти стоїш! Пас! В центр зійди! Ти в нього! Все, пас! Маркіян, ти страхуєш, Маркіян! Тьопа, вийшли грай! Боремось!
Харасевич, біжи! Добре! Сам свій м'яч має бути! Доганяй! Добре! Супер! Не грай то нічого, свій м'яч! Подача! Так, пінальки, по-три. А мене сюди задали чемпіонату сюди зібрати. Хорош такий, хорош. Марко, спокійно, все добре, добре. Спокійно. Ваня, теж Ваня. Вон. Ваня. Ваня. Атаку. Беги поле там, де сонце не світить. Все, все, нічого, забили, спокійно. Старий Самбір, в сторону, будь ласка, відійдіть. Знімай ще одну. Нічого, все добре. Спокійно. Його мимо буде. Забивай! Ничего, все, ничего, молодцы! Поблагодарим!